За п'ять років Україна може збільшити власний видобуток газу на 7 мільярдів кубометрів. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час звіту уряду за півроку роботи. За його словами, країна має споживати менше енергоресурсів і більше видобувати. Гройсман також зазначив, обсяги промислового виробництва в Україні зросли на 2%. Крім того, порівняно з минулим роком, приріст іноземних інвестицій в економіку країни понад 2,5 мільярда доларів, тобто майже 20%. Голова уряду також повідомив про перезавантаження державної служби оголошено 52 конкурси на найвищі посади. А нещодавно ми оголосили посади на державних секретарів. Це нова інституція в системі державного управління. Це означає, що ми залучаємо нових людей до на прозорих конкурсних засадах до роботи у владі. Можливо, сидіти перед телебаченням і говорити про те, що все погано а можливо брати участь у процесах, які у процесах творення України. І робити це абсолютно публічно через конкурси, через а, доступність вакансій, які до речі розміщені на а, відкритих джерелах. Конституційний суд України розпочав розглядати законність позбавлення Віктора Януковича звання президента. Ініціював процес нинішній глава держави Петро Порошенко. На його думку, закон не відповідає деяким статтям конституції. Зокрема, позбавлення звання президента це не компетенція Верховної Ради, адже згідно з основним законом, воно зберігається довічно, якщо тільки лідера країни не усунули з поста в порядку імпічменту. Нагадаємо, парламент 4 лютого 2015 року проголосував за позбавлення. Януковича звання президента України рішення пояснили тим, що Янукович самоусунувся від виконання своїх повноважень, а це загрожувало територіальній цілісності та суверенітету України. Верховна Рада України продовжила мандат міжнародної місії захисту розслідування катастрофи пасажирського літака Боїнг 777 малазійських авіаліній, який збили у небі над Донбасом 17 липня 2014 року. Відповідне рішення підтримали 247 нардепів. Законопроект вніс до парламенту президент України Петро Порошенко. Пояснювальній записці наголошується, ухвалення документу дозволяє нідерландській стороні до серпня наступного року продовжити розслідування причин трагедії рейсу ЕМ. MH17. нагадаємо, боїнгмалазійських авіаліній збили ракетою з комплексу БУК, який завезли з Росії, а після запуску повернули до РФ. Катастрофа забрала життя 298 людей. Один український військовий загинув, один поранений за минулу добу на Донбасі. Як повідомили в міністерстві оборони, надзвичайно висока активність бойовиків на Маріупольському напрямку. Загалом російські окупанти випустили понад 500 боєприпасів з важкого озброєння. Крім того, у гранітному українські війська відбили атаку бойовиків. Також найманці відкривали вогонь по контрольному пункту в'їзду виїзду Гнутове. У цей час громадян вже не пропускали, тому цивільних поруч не було. На Луганщині бойові дії велися на ділянці фронту трьох. Збинка Новозванівка. Окрім легкого озброєння, противник використав міномети. Донецький напрямок. Основні бойові дії розгорнулися в Авдіївській промзоні. Там окупанти організували два достатньо тривалих обстріли. Противник застосував важке озброєння, а саме і міномети, і гармати. Це сталося у другій половині дня. Ще один обстріл з мінометів відбувся у верхньотарецькому. Проросійські бойовики напередодні обстріляли житловий квартал Авдіївки. У результаті пошкоджено чотири будинки, які знаходяться в районі промзони. Про це повідомляє прес-служба місцевої поліції. Люди залишилися без вікон, дахів, пошкоджені стіни та паркани. Крім того, терористи вогнем з артилерії накрили два населених пункти виноградне та пищевик, що неподалік Маріуполя. У виноградному постраждали дві вулиці та чотири житлових будинки. Жертв серед мирного населення немає. У пищевику через вибух снаряда. Загорілося помешкання. Сьогодні Київське Динамо в поєдинку проти минулорічного чверть фіналіста Ліги Чемпіонів португальської Бенфіки спробує заявити про свої претензії на вихід у плей-офф. Для цього киянам необхідно на домашньому газоні НСК Олімпійського обіграти червоних орлів. Самі гравці кажуть, вивчили суперника досконало, тому готуються до тяжкої гри проти технічної та швидкісної команди. Перемоги від своїх гравців чекає і тренер киян Сергій Ребров. Зокрема, розраховує на допомогу вболівальників на передматчевій прес-конференції. Уч нагадав, команда грає для глядача, а підтримка трибун допінг, який ніхто не забороняв.